Естетична стоматологія – це бездоганна усмішка. Лікар-стоматолог із Рахова Юрій Маркульчак ділиться сучасними тенденціями у своїй роботі. Каже, сьогодні в моді природність. Зараз пацієнти стають придирчиві до естетики, тому зараз ми в епоху такого естетичного бума, косметології, стоматології, естетики. От вони хочуть максимум естетичну, висококваліфіковану роботу. Тому все в природу, все максимально природне, це в тренді. Зараз вже нікому там не потрібні оті максимально білі зуби, які виглядають не естетично і не природно. Юрій розповідає, в його роботі важливо йти в ногу з часом. Наразі стоматологія переходить в цифру, а тому для роботи використовують тільки сучасні технології та обладнання. Роботи робляться під збільшенням. Це або бінокуляри, які збільшують видимість робочого поля до мелких деталей, або мікроскоп стоматологічний, який дозволяє нам зробити максимально якісну роботу. Нинішня стоматологія настільки вже впереді і в якості, що потрібно доапгрейд людського ока. Це нам дозволяє зробити мікроскоп. Серед інновацій в медицині також інтраоральний сканер. Як розповідає лікар, це складний оптичний цифровий пристрій, створений спеціально для дослідження і подальшого моделювання щелепної і зубної області, які сканують порожнину рота. Щоб не робити відбиткові відбитки внутрі-ротові, а просканувати зубочелюстний апарат, відправити техніку в цифрі, то що як воно є в роті пацієнта, але без відбитків таких. Перевагою таких новітніх технологій вважає і можливість пацієнта долучитися до створення та моделювання своєї власної усмішки. А от задоволений клієнт – це завжди пріоритет. Так, все я задоволена. Робила я реставрацію своїх зубів. Мені все дуже сподобалось і рекомендую. Я звернулася з такою проблемою. У мене була на передніх зубах та карієс трохи, і мені зробили художню реставрацію. Я повністю задоволена, тому що я вважаю, що це найкращий результат, якого я могла очікувати. Сам лікар каже, про медицину мріяв з дитинства. Навички малювати та моделювати підштовхнули його саме до стоматології. Адже естетика та пропорції – невід'ємна складова цього напрямку медицини. Тому я порозумів, що в стоматології якраз я зможу це і втілити. Тому від цього базувалося вибір, що ти можеш і де ти можеш бути корисним. І коли відчуття естетики, воно є в людині, тому це легко воплощається. Тому була вибрана мною професія стоматолог, чим я, напевно, і пишаюсь, чим я розумію, що я щасливий в цей момент. Чому? Тому що я вибрав ту професію, яка мене, ту роботу, яка мене робить щасливим. Щасливими будуть і пацієнти, каже, для цього потрібно ходити на профілактичні огляди та не забувати про регулярний домашній догляд. Здорові та чисті зуби – результат, яким задоволені обидві сторони.